святково ставимося, всі празднують, бачите, біля пам'ятника зібралися багато молоді, школа. Треба поважати тих, що захищали, за нас воювали. А я бачу вас, мак, ви сьогодні звичайно. Ви на мітингу, у нас ветеран. Ветеран. Доброго дня. А як звати пані ветеран? День. Софія Андріївна. А ви святкуєте якось 9 травня? З родиною, можливо? Ні. Звичаєте? Бачу з роботи. Так, а йдемо на мітинги або на якісь там концерти з роботи. Я думаю, день скорботи. День скорботи, це так? Так. Ви не святкуєте, тобто з родиною? Ми не святкуємо, бо я на роботі якраз сьогодні працюю. А сьогодні у селі свято відбувається з приводу Дня пам'яті, так і розумію? Так. Як можемо, так підтримуємо, виховуємо патріотизм у своїй молоді, і в людей треба теж, тому що людям тяжко, ще не всі розуміють, особливо наш Закарпатський край, та що то далеко, та що то, як далеко, так і близько. Ми маємо пам'ятати ту біду, треба пам'ятати. Сумісно скорботу і святкуємо, що нема 70 років війни.